Росія стягнула до українського кордону додаткові сили. Німецькі ЗМІ розповіли про плани Путіна. Тим часом МЗС України просять не вірити апокаліптичним прогнозам. Ви дивитесь «Об'єктив новини», у студії Артем Листопад. Добрий вечір. Також далі у нашому випуску. У мерії Харкова заявляють, що захворюваність на коронавірус ще зростатиме. Такої кількості людей під амбулаторним спостереженням в нас не було ні одного разу. Встановлений антирекорд – понад 9 тисяч хворих за тиждень. Харків – це Україна. Щоб Харків не став, як Луганськ і Донецьк. Від 2 до 5 тисяч людей, за різними оцінками, взяли участь у Марші Єдності. Вишкіл для цивільних провели у Харкові. Охочим розповіли про озброєння, навчали орієнтуватися на місцевості та надавати домедичну допомогу. Російська влада продовжує перекидання бойових підрозділів до українського кордону, як на своїй території, так і в Білорусі. До потенційної атаки готові вже понад 62 тисячі бійців із тактичних груп батальйонів РФ. Це більше, ніж 2 тижні тому, і їхня кількість незабаром ще зросте. Як повідомляє The Washington Post, Путін сконцентрував біля українських кордонів 83 тактичні групи, що становить близько 70% від необхідної кількості для розв'язання повномасштабної війни. За різними оцінками, уздовж кордонів України налічується від 100 до 130 тисяч військових РФ. Видання констатує, отримало підтвердження від офіційних осіб, що вікно для дипломатичного врегулювання кризи, схоже, зачиняється. Німецький таблоїд Bild із посиланням на інформацію розвідників опублікував матеріал, в якому окреслені плани Путіна. Відповідно до першого пункту, зазначається в тексті, армія РФ хотіла б оточити великі ключові українські міста. Згодом в населених пунктах мали б з'явитися осередки спецслужб РФ та лояльні до Путіна політики. Усі українські мегаполіси мирним шляхом під контроль РФ не перейшли б. На другому етапі скликання Маріонеткової народної ради замість Верховної ради. Це мало б супроводжуватися пропагандою російських ЗМІ в Україні та на Заході. Третій етап – знищення руху опору та табори для незгодних українців. Розвідники вказують на те, що головною метою Путіна досі є створення нової союзної держави, до якої увійшли б РФ, Україна та Білорусь. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав не вірити апокаліптичним прогнозам щодо можливого вторгнення Росії в Україну. Про це він написав у Твіттері. За його словами, сьогодні Україна має потужну армію, безпрецедентну міжнародну підтримку та віру українців у свою державу. Тому це ворог має боятися України, а не навпаки. Нагадаємо, раніше один із посадовців США сказав Reuters, що внаслідок повномасштабного вторгнення РФ Україна може втратити від 5 до 25 тисяч військовослужбовців, тоді як втрати військ РФ можуть становити від 3 до 10 тисяч. Втрати серед цивільних, за оцінками США, можуть становити від 25 до 50 тисяч. Нацгвардійка Жанна Шарова, яка стала жертвою розстрілу співслуживця Артемія Рябчука у Дніпрі, залишається в медзакладі, але налаштована оптимістично. Про це розповів гендиректор Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. За його словами, 3 постраждалих військових незабаром виписуватимуть. А от 22-річна уродженка Харківщини, яка отримала 3 поранення з автомата, втратила багато крові і перенесла декілька операцій. Одна з куль зруйнувала хребет. Кишківник розбитий, хребці на уламки. І коли вони йшли на операцію, ризик був такий, що вони не знали, чим вона закінчиться. З'єднати кишківник майже не було ніякої можливості. Видалили 1,5 метра. Кишківника. І зараз я дивлюсь на Жанну, вона вся рум'яна, вже хоче вставати з ліжка і бігти, займатися спортом, особистим життям.
Трирічного хлопчика, батьки якого загинули в ДТП на Харківській Кільцевій, планують перевести з лікарні невідкладної меддопомоги до травматологічного відділення 17-ї міської лікарні. Про це повідомила заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. І нагадала, що в цьому ж медзакладі, також у травматології, на хлопчика очікує його трирічна сестра. Незабаром, зазначила Горбунова-Рубан, вирішуватимуть питання щодо опікунства. Попередньо це буде тітка дітей, сестра їхньої загиблої матері. ДТП сталося 12 січня неподалік Черкаської Лозової. Зіштовхнулися Кіа та машина таксі Тойота. В останньому авто були двійнята та їхні батьки. Діти залишилися сиротами. Дівчинка отримала переломи обох стегон, а хлопчик – перелом основи черепа та стегна, а також забій мозку. Він вже мобільний, він вже з нього знято витяжіння, до якого він був прив'язаний. Після того, як провели операцію, успішну операцію, хочу сказати, ми всі дуже радіємо, бо це дуже складна була операція. Буквально по кусочкам збирали його кістку. Обтяження з боку нейрохірургічної патології вже від нього відходять. Дівчинка стабільна і будемо робити, як то кажуть лікарі, вертикалізацію. Будемо пробувати вже ножками до полу доторкатися. На Харківщині 1609 нових випадків коронавірусу за добу. 8 хворих померли, одужали 824, повідомляється на порталі РНБО. Регіон в помаранчевій зоні карантину, адже протягом останніх 3 діб перевищений рівень госпіталізацій. Протягом минулого тижня коронавірус підтвердився у понад 9 тисяч мешканців Харкова. Це найвищий показник за всі хвилі пандемії, констатує заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. На сьогоднішній день під медичним спостереженням перебуває 26 363 людини. Такої кількості людей під амбулаторним спостереженням в нас не було ні одного разу за усі 3 хвилі підйому захворюваності коронавірусною інфекцією. Ми очікуємо ще тиждень підйому. Так, на наше розуміння, а далі подивимося, як буде складатися ця ситуація. Від 2 до 5 тисяч людей, за різними оцінками, взяли участь у марші єдності центром Харкова в суботу. Попри застереження СБУ і міськради, захід провели. Окружний адміністративний суд відмовився забороняти ходу. За порядком слідкували більше ніж 500 поліцейських і нацгвардійців. Обійшлося без порушень. У марші взяли участь і молодь, і літні люди, і містяни з дітьми. Жодного ватника, жодного кацапа, жодного окупанта не ступить в моє місто, бо отримають. Будемо будувати барикади, будемо захищати своє місто. Щоб Харків не став як Луганськ і Донецьк. Показати усьому світу, що Харків – це Україна. Цю основну ідею учасники маршу єдності транслюють і на плакатах, і у висловлюваннях. В Росії, в Європі показують картинку, де дідусь хоче зустрічати російські війська з пірогами. Але ми з цим не погоджуємось. Обов'язкові умови заходу, жодної політичної символіки і тільки державні прапори. Від пам'ятника Незалежності розтягують синє та жовте полотнища, що разом утворюють український стяг. Показати, що Харків буде чинити спротив, що тут є люди, які будуть відстоювати його. Вже 7-й рік плету сітки на фронт. Марш єдності стартує з Майдану Конституції. Міськрада намагалася оскаржити цей захід у суді через епідеміологічну ситуацію, терористичну загрозу та ймовірні диверсії. Проти була і Служба безпеки. Проте Феміда підтримала активістів. А у поліції повідомили, що готові забезпечити публічний порядок. Одна з 2 організацій, до яких позивалась міськрада, це «Молодь Харків». У ході беруть участь 30 її членів. Зараз, як ніколи, харків'янам потрібно об'єднуватись, підіймати такі патріотичні настрої в місті, щоб люди не хвилювались. Попри застереження, багато хто взяв із собою дітей. Ні, нічого ми не боїмось. Це не 14-й рік, вже не те
суспільство наше. Що в Харкові дуже багато проукраїнського населення, що тут не буде ніякої другої руської весни і всього такого. На рахунок можливої війни ми не спілкуємося, а так у нас проукраїнське виховання. Вийшли літні люди. Борітесь, поборемо! Вам Бог допомагає. Настрій в країні нехороший. У вас який настрій? А в мене добрий. Ви нічого не боїтеся, що буде? Ну, загрози, всі кажуть про загрози. А чого боятись? Не боюсь, не буде поганого нічого. Буде все добре. Окрім патріотів, центр заполонили правоохоронці. Уздовж цього маршруту за порядком слідкують майже 500 поліцейських та сотня нацгвардійців. Територію обходять із собаками, а замикають ходу декілька спецавтівок. Біля пам'ятника Шевченку учасники зупиняються і виконують гімн. І вдруге співають, як дістаються Майдану Свободи. А також вшановують хвилиною мовчання усіх, хто загинув за Україну. Зі сцени виступають члени організації, що нещодавно об'єднались у громадський штаб. Закликають усіх охочих приєднуватися до вишколів і нарікають на забезпечення загонів територіальної оборони. Аптечок, будівельних матеріалів, не вистачає засобів зв'язку, не вистачає коптерів, які могли б проводити розвідку, не вистачає камер відеоспостереження. І зітхають, що до заходу так і не приєдналися представники місцевої влади. Всі інсайди є, всі спілкуються один з одним, всі розуміють, що такої реальної загрози немає. Бо це більше було схоже на якісь вказівки з Києва, з Офісу Президента, і просто перестрахувалися наші можновладці. Загалом Сумською, за даними облуправління Нацполіції, пройшли 2000 осіб, а от за підрахунками організаторів – 5000. Олена Нагорна, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». А в неділю патріотична спільнота Харкова вирушила в автопробіг «Ми любимо Україну». До акції долучилися близько 30 автівок, прикрашених жовто-синіми та червоно-чорними прапорами. Об'їхали як центр, так і спальні райони. Детальніше у репортажі. У продовження маршу єдності, який проводили в суботу, харківські активісти вирушили в автопробіг у неділю. Зібрались на парковці біля стадіону «Металіст», де й прикрасили свої автомобілі синьо-жовтими та червоно-чорними стягами і рушили містом. Свій патріотичний пробіг назвали «Ми любимо Україну». Головна ідея і ціль – це, як завжди, демонстрація прапора, демонстрація те, що ми є, і нікуди не поділись. І дуже багато людей нас вітало по дорозі, до речі, знімало багато. Знаєте, як завжди було, Майдан і автомайдан. Збирались люди на Майдані, їздили люди на машинах. Це ж те ж саме. Загалом назбиралося близько 30 автомобілів. Активісти проклали свій маршрут центром міста із спальними районами. За 2 години фінішували. Біля намету все для перемоги. Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив». Вишкіл для цивільних провели в Харкові в суботу. Він відбувся на базі спецпідрозділу МВС «Схід» та мав назву «Тотальний опір». Охочих навчали тактиці, тактичній медицині, картографії, основам мінної безпеки та розповідали про великокаліберне озброєння. Повідомляється про це в соцмережах роти «Схід». Організатори вважають, що такі навчання необхідні для країни, яка 8-й рік поспіль тримає оборону у гібридній війні з РФ. Тож кожен громадянин має бути обізнаним у поводженні зі зброєю, орієнтуватися на місцевості та вміти надавати домедичну допомогу собі та оточуючим.
У суботу на Донбасі двоє українських військових дістали поранення. Наразі вони знаходяться в медзакладі в задовільному стані, звітують у штабі ООС. Загалом, протягом вихідних російські окупанти 8 разів порушили домовленості. Зокрема, минулої доби бойовики двічі відкривали вогонь з гранатометів, обстрілювали українські позиції неподалік Водяного та Пісків. Станом на 11-ту годину поточної доби з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню. Поблизу Пісків противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Сухий фонтан на Майдані Свободи, що відкрили на День міста у 2020-му, удосконалять. Плани щодо додаткових робіт вартістю у понад 3 мільйони гривень розміщені на порталі «Прозоро». Йдеться про забезпечення доступу для обслуговування фонтану, прокладку додаткових труб і будівництво водопровідного колодязя. Повідомляють про це в Харківському антикорупційному центрі. Нагадаємо, що найбільший в Україні круглий фонтан діаметром 36 метрів складається зі 150 струменів та має нечислену кількість варіантів підсвічування. 7 лютого відзначається День вогнегасника. Харківські рятувальники показали нашій Вікторії Яковенко протипожежний прилад, якому більше 100 років. У ті часи вогнегасники були схожі на підзорні труби, всередину яких засипали пісок. Нині ж існує 5 типів приладів. Які з них найпопулярніші та як ними користуватися? Дивіться далі. Сам предмет на вигляд нагадує підзорну трубу, і він заповнювався у ті часи не хімічною речовиною, не пінною речовиною, не водою, а звичайним річковим піском. Цьому вогнегаснику 102 роки. Його створили на Харківщині у 1920-му. У цьому приладі немає жодного механізму. Він не оснащений ані чекою, ані спеціальним важелем. Після використання вогнегасник знову наповнювали піском, і він був готовий до дії. Він проіснував всього 10 років, бо прогрес не стоїть на місці, і просто піском наповнювати вогнегасник вже було незручно. 7 лютого відзначається День вогнегасника. Цього дня у 1863 році в США вперше запатентували цей протипожежний прилад. Нині, кажуть надзвичайники, існує 5 видів вогнегасників – водний, аерозольний, повітряно-пінний, вуглекислотний та порошковий. Останні два – найпопулярніші, зазначає речник облуправління ДСНС Євген Василенко. Вони повинні міститись в легкодоступному місці, знімає з кронштейнів, висмикує чеку, досить легко користуватись, направляє на саме вогнище і, натискаючи, гасить пожежу. Ні в якому разі не переворачувати, не перевертати, а лише в такому виді користуватись. За законом, вогнегасник має бути в будь-якому публічному місці. Це, наприклад, офісні будівлі, магазини, супермаркети чи лікарні, каже юрист Роман Чумак. За відсутність таких вогнегасників передбачена адміністративна відповідальність. Розмір штрафу досить маленький, від 0,5 неоподаткованих мінімумів, це від 9,5 гривень. Але у випадку, якщо станеться пожежа, наприклад, і таке приміщення не було обладнане засобами пожежотушіння, в тому числі вогнегасниками, за це передбачена кримінальна відповідальність, і там же розмір штрафу від 5100 гривень. Чумак додає, якщо через пожежу загинули люди чи тварини, власників приміщень, які не обладнані вогнегасниками, можуть позбавити волі на строк від 5 до 10 років. Обов'язкові ці прилади і для водіїв, як приватного, так і громадського транспорту. Керманич Дмитро розповідає, має 4 машини. В усіх возить вогнегасники. Причому вже два рази пригодився, два рази. Ось так їхав по вулиці, два рази пригодилось. А що було? Можете розповісти? Газове обладнання, кажеться, я не вникав, чесно. Десь приїжджали, щось палало? Да. Надзвичайники нагадують, купувати та обслуговувати вогнегасники варто в установах, які мають ліцензію. Не треба забувати й перевіряти термін дії приладу. Вікторія Яковенко та Олександр Воробйов, медіа група «Об'єктив».
На Харківщині буде аномально тепло. Вже у вівторок в день стовпчики термометрів показуватимуть до 4 градусів тепла, вночі від -1 до +3. Очікується хмарна погода та помірні опади. Сніг, мокрий сніг або дощ. А на дорогах – ожеледиця, повідомляють у регіональному центрі з гідрометеорології. У середу також буде хмарно, проте без істотних опадів. Денна температура сягатиме 2 тепла, вночі морозитиме. Плюсові температури синоптики прогнозують аж до кінця тижня. Кілька сотень підприємців мітингували біля Харківської облдержадміністрації. Чого хотіли, розповімо у другій частині випуску. Мороз, сонце і собачі перегони. 4 хвилини, не спішимо! Поблизу 5 хаток відбулися змагання з'їздового спорту Winter Dog Fest. Незадоволені вартістю касових апаратів, системою штрафів та іншими податковими нововведеннями. Біля Харківської облдержадміністрації кількасот підприємців провели мітинг проти обов'язкового оформлення РРО. Деякі учасники наголосили, що категорично відмовляються їх встановлювати. Решта розповіли про власний досвід користування цими апаратами. Тему продовжить Ніколь Костенко. Біля Харківської облдержадміністрації мітинг. Кілька сотень підприємців заявляють про недосконалість у законах, що стосуються їхньої діяльності. Головною проблемою, кажуть учасники, наразі є обов'язкове оформлення касових апаратів. Касові апарати ж там мені стоять скільки, там 5 чи 6 тисяч, чи 10 тисяч. Ну, у нас просто на свіжому воздухі, незвісно, буде працювати чи ні, при -5 градусів чи -10. А от Марина та її син Олег мають продуктовий магазин і, хоч останнім часом, зізнаються, продажів стало набагато менше, касовий апарат таки встановили. Поки що, кажуть, враження від нього не з найкращих. Извините, у мене продавці працюють 60 років. Вона з цим касовим апаратом, як обезьяна з гранатою. Вона нажала не ту кнопку, ушло не туди – це штраф. А от вона сидить з касовим апаратом і от це от щелкає. И какая очередь? Не проблема поставить РРО. Ну, поставил, все, работает. Но придут люди и скажут, ведро, да, дай на него первичку. Оно китайское, как я ее дам? Или на огурцы, на помидоры. Кто их даст? Их никто не даст. Понимаете, а это все штрафы, а штрафы космические на них. Підприємець із 11-річним досвідом Віктор наголошує, РРО не встановлюватиме. Та й штрафів уже не боїться. Продав без фіскального чеку. Отримав продукцію, на яку не маєш первинної документації. Після роботи ввечері не відправив у податкову відчіт. За все треба платити. Як? Я буду працювати 1, 2, 3, 5 місяців, потім за штрафи все це віддав. На що жити? До побачення, Україна! Із 1 січня 2022-го застосування РРО стало обов'язковим для фізичних осіб 2-ї, 3-ї та 4-ї груп. Згодом у різних містах України відбулися акції протестів щодо такого нововведення. Після цього парламентарі зареєстрували законопроєкт щодо зменшення штрафів для тих підприємців, які встигнуть оформити РРО до 1 квітня. Крім того, планувалося, що гроші не стягуватимуть із тих, хто не оформив касові апарати у січні. Розглянути законопроєкт мали 1 лютого, проте, як повідомив у своєму телеграм-каналі голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, це питання так і не включили до порядку денного. Переконаний, що парламентарям вистачить мудрості щодо зменшення штрафів. Буду пропонувати інші формати рішень, однак за будь-яких умов зменшення штрафів буде стосуватися лише тих, хто РРО, ПРРО встановив. 7 лютого мітинги щодо податкових нововведень відбулися в різних містах України. Ніколь Костенко, Кристина Матюхіна, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Нацбанк встановив курс валют на 8 лютого. Долар дешевшає. За підсумками торгів на Міжбанку, американська валюта втратила 15 копійок. 28 гривень рівно. Як пише Мінфін, із посиланням на аналітика Вадима Йосуба, цього тижня очікується зниження курсу долара. У банках – до 27,60, 27,80. А от євро втратив 20 копійок – 32,07. Польський злотий подешевшав
на 4 копійки – 7 гривень 5 копійок. Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного з популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді розчинна кава, на якій ви можете зекономити майже 43,5 гривні. Мешканці п'ятиповерхівки на проспекті Гагаріна у Харкові стверджують, що потерпають від дірявої покрівлі. Люди нарікають, під час дощів та відлих вода потрапляє просто в їхні квартири. Через це в домівках відклеїлися шпалери та пошкодилася штукатурка. Люди запевняють, із цією проблемою зверталися до різних інстанцій. Яку відповідь отримали, знають наші кореспонденти. Мешканці п'ятиповерхівки номер 167А на проспекті Гагаріна нарікають. Уже кілька років потерпають від дірявої покрівлі в їхньому будинку. Казав, сніг тає, або сильний дощ, от це все отак от тече. Вона все повимивала, штукатурку, вона ж до кирпича. Це вже года три, мабуть. Люди додають, робити ремонт у квартирах зараз немає сенсу, адже взимку та навесні стелю та стіни заливає водою. Тож, кажуть, хоч жити у таких умовах некомфортно, доводиться миритися і ретельно готуватися до відлиги та дощів. Потепліє чуть-чуть буде, або дощ, або потепліє. Ось тазики вже приготовлені. Здесь от тече, здесь тазики стоять, здесь отак от льється, як дощ. Вот. Ну, не считая в комнате, я тоже вам показывала. То же самое, там полностью стены, ничего нельзя сделать. Олена стверджує, разом із іншими мешканцями зверталася до різних інстанцій, аби в їхньому будинку нарешті відновили покрівлю. Проте поки що проблему так і не усунули. Тож, пояснюють люди, попросили про допомогу у депутата міськради Андрія Спаського. Зараз ми все це заснімемо, підготуємо відповідне обращення на мера і будемо добиватися, щоб ремонт в цьому домі починався саме з крыши, с того, чтобы все здесь привести в норму, поменять стояки и уже после этого начать ремонт в подъездах. Алевтина Семенова, медіагрупа «Об'єктив». 6 лютого стало не дуже успішним для харківського спортсмена на зимовій олімпіаді. У Пекіні розігрували медалі з чоловічого скіатлону – це лижні перегони. На дистанції у 30 кілометрів Україну представляли 34-річний уродженець Старого Салтова Руслан Перехода та Олексій Красовський із «Шостки». Обидва спортсмени не змогли дійти до фінішу. Оскільки лідери змагань перегнали їх на коло, українці завершили гонку до строково. Перехода в підсумку розташувався на 64-й позиції. У зимових іграх беруть участь четверо спортсменів з Харківщини. Окрім Переходи, це фігуристи Олександра Назарова та Максим Нікітін, а також Уляна Дуброва, що виступає в шорт-треку. У суботу у Харківському лісопарку можна було поринути в атмосферу півночі. Поблизу п'яти хаток відбулися змагання з'їздового спорту Winter Dog Fest. Окрім хаскі та маламутів, свої вміння демонстрували підопічні притулку для тварин. А організували захід, аби показати, що рух, розваги на свіжому повітрі і контакт із господарем необхідні кожному собаці. Мороз, сонце, а ще радісний вий та гавкіт. Такою запам'ятається субота для учасників та гостей змагань у лісопарку. У Діброві поблизу п'яти хаток облаштували 5-кілометрову трасу. А усе для того, аби усі охочі спробували себе та своїх пухнастих гонщиків в їздовому спорті. Основна дисципліна – перегони на нартах. До заїзду готуються Олександр Пастрома та його 4 дівчинки – голландська вівчарка та 3 хаски. Це Аляска, Діана, Ушки і Уделія. Северна їздова порода, яка була виведена для їзди на упряжках, для перевозки легких грузів. Порода специфічна, їй потрібна нагрузка постійно, їй потрібно бути чимось зайнятим. Ну, це не диванна собака. Ми постійно тренуємося. Літом ми тренуємося на велосипеді, або на трайці. І от довгоочікуваний старт. В упряжці може бути двоє, четверо або шестеро собак. Управляє ними гонщик у спеціальних санчатах – нартах. Собаки знають команди право-ліво, це на повороти. Також вони знають команду вперед та СОП,
тихо, коли притормажуємо вже. Далі є руль вправо, вліво, також на поворотах, що ближче ми викручуємо. Ну і два тормози. 4 хвилини, не спішуємо. Друга дисципліна – це скіджоринг. Гонщика тягнуть або один собака, або двоє, але він на лижах. Ось його звуть Марс, це його дебют, він вперше сьогодні виступає на змаганнях. Якщо ми біжимо по трасі, треба повернути праворуч, я кажу праворуч, він виконує команду. Якщо прямо, прямо, він біжить прямо. У змаганнях беруть участь не тільки харків'яни, а й учасники з Києва, Сум, Дніпра та Білої Церкви. Загалом 25 осіб, а з ними понад півсотні чотирилапих. І саме для пухнастих і проводиться Winter Dog Fest, наголошують організатори. Причому будь-яких порід, тож родовід не має значення. Тварин є свої фізіологічні потреби, і це один із варіантів, як їх можна реалізувати. Наша сьогодні тут задача продемонструвати людям, як потрібно спілкуватися з тваринами і вже для себе орієнтувати, що і вони можуть так зі своєю собакою. Дехто ж прийшов не ганяти, а себе показати. Як от здоровань Зевс, що одразу як з'явився, зібрав навколо себе коло шанувальників. Поговори. Його господар стверджує, вони із другом завжди у русі. Через це 5 років тому й обрав щеня аляскинського маламута. Живуть у квартирі, а влітку виїжджають на дачу. Удобно, що і для здоров'я полезно, і дружбан такий веселий, добрий, хороший. У мене ремень на поясі, і вместе бігаємо по істочнику на ботанічному саду. Он вообще со мной все время. Он и на работу ездит в офис. Он дома практически. Вот я сплю, он дома спит. То есть у него квартира, по сути, это место, где он ночует только. А на работе вы его где оставляете? В офисе он со всеми у нас гуляет. Его тоже такой вот dog-friendly. Харківська знайдена. Так жартома називає породу своєї білосніжної улюблениці Катце ще один гість змагань Павло Пахоменко. Адже потрапила вона до нього без паспорта. Я не кінолог, не собачник, в мене завжди були коти, і я не знав, в принципі, що мені собаки будуть до вподоби. Знайшов в центрі міста хвору собаку, відвів до лікаря, ми її вилікували, шукали довго її власника, не змогли знайти власника. І, я думав її кудись пристроювати, але насправді собака виявилась моя. Вона повністю за характером мені підходить, ми проводимо постійно час разом, нам цікаво. Як це мати вірного та люблячого господаря, ці чотирилапі тільки здогадуються. Тіна та дружок живуть у притулку, і їх привезли на змагання, аби вони отримали такий шанс. Дружок. У нього багато імен. Я куратор собаки. Ми їх дресируємо, тобто соціалізуємо, приучаємо к людям, як вести себе, наприклад, от в таких от містах. Очень общительная такая, классная. Знает много команд разных. Попала с улицы щенком. Ее забирали домой. Она сразу нашла семью. Но ее вернули, потому что не понравилось хозяевам. Ее брали на охрану, она оказалась слишком добрая. Вот. Сейчас Тина ищет новый дом. Дізнатися більше про тіню дружка можна у центрі поводження з тваринами. А зараз вони разом зі всіма іншими беруть участь у перегонах. Олена Нагорна, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». Наразі це вся інформація. Більше новин читайте на сайті медіагрупи «Об'єктив». Також підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці і Ютубі. А я бажаю вам успіхів, творчості і натхнення. Побачимось і нехай все буде добре. Одинадцятирічний Євген Зінченко потребує допомоги. Від самого народження хлопчик хворіє. У нього вроджена оклюзивна гідроцефалія, органічна поразка мозку та аутизм. Крім того, він не має можливості чути та розмовляти. Маленький харків'янин уже переніс кілька операцій, клінічну смерть і має інвалідність. Наразі в голові Євгена встановлений спеціальний шунт для відведення лікворної рідини. Минулоріч медики провели операцію щодо його відновлення, проте тепер шунт треба замінити на новий вартістю 64 тисячі гривень. Загалом така операція та реабілітація обійдеться у 100 тисяч гривень. У родини Євгена не вистачає на це грошей, тож вони просять усіх небайдужих про допомогу.